Звільнити не можна помилувати. Сумські архітектори вимагають реформувати департамент містобудування та земельних відносин, роз'єднати його на два окремі підрозділи та поміняти керівництво. Спеціальна комісія місяць моніторила роботу структури і знайшла чимало порушень. Зокрема, дорікнули суперечливими забудовами на Черепіна, Харківській, провулку Інститутському, а також масовою появою торговельних центрів у середмісті та зелених зонах. Наразі мають рекомендації для міського голови і навіть кандидатуру у крісло начальника міської архітектури. Одним із таких висновків було те, що щоб ліквідувати даний департамент в тому виді, як він виглядає, тому що це певною мірою дуже сильно впливає на забудову міста, тому що знаходиться містобудування і архітектура в одному в одних, скажімо так, руках. За згодою спілки архітекторів, у нас є людина, яка від нашого середовища, і ми її рекомендуємо, як людину фахову, автору бібліотеки банківської справи. Це Андрій Володимирович Кривцов. Нинішнє ж керівництво департаменту всі претензії спростовує. Мовляв, структура витримала не одну перевірку і проблем із законом немає. А претензії Анатолій Жук вважає спробою політичного тиску на нього і наводить свої аргументи за цілісність департаменту. В разі розподілу управління земельних ресурсів і взагалі міська рада не зможе моніторити та дежурити містобудівну карту і відповідно мати інформацію, скільки земельних ділянок роздано з моменту, якщо відбудеться розподіл на управління землі і управління архітектури. Це, в свою чергу, унеможливить в майбутньому створення містобудівного кадастру взагалі.